Десятки активістів безперервно ходили пішохідним переходом по вулиці Соборній. Таким радикальним методом вони хотіли привернути увагу обласних депутатів та змусити їх прийти на позачергову сесію, на порядку денному якої було всього одне питання – звернення місцевих активістів до президента, прем'єр-міністра та інших представників центральної влади. З виконавчого апарату дали ось списки людей, тобто депутатів, які заявили вчора, що вони будуть сьогодні. У цьому списку плюси – це ті депутати, які сказали, що будуть. Тут їх 49 чоловік. Для кворуму нам потрібно 43, тому станом на вчора ми всі розуміли, що сесія відбудеться. Але ось станом на 10-ту годину сьогодні, ось другий список, тут галочками відмічені, депутати, які взяли картки для голосування. І ми бачимо, що тут лише 30 людей прийшло. Пропускали активісти лише автівки швидкої допомоги та екскурсійний трамвай з дітьми. А ось весь громадський транспорт стояв вздовж усієї вулиці. Більшість вінничан долали дистанції пішки. Та не всі нарікали на дії активістів. Коли ти вже бачиш, що зробити вже нічого майже не можна, то останній аргумент Майдану – це шини і ходіння по пішохідних переходах. Я тільки що ходив по трамваях, по тролейбусах, просто вибачався перед людьми. На жаль, дуже мало людей зрозуміли, чому ми тут і підтримали. Всі інші кричали на мене, матюкалися. Звичайно, дратує, кому добиратись кудись, то, звичайно, незручності. Зрозуміло кожному. Але на те, напевно, є якась причина, я так думаю. Просто так транспорт не стоїть. Вже й не раз так було. І не два. І ще буде стільки ж. Поки оце все буде в каналії, такі самі будуть правильні. Будуть одно казати, а будуть зовсім інше робити. До обіду транспорт стояв понад годину. Дорогу розблокували, коли дізналися, що сесію перенесуть на 14-ту годину. Але більшість обранців не з'явились і в той час. Тож активісти знову перекрили рух. Весь громадський транспорт знову завмер на Соборній. Світлана Пашенко, Юрій Кубенчук. Новини телеканал Вінниччина.